збільшується, конференція продовжується, і в такому доброму руслі вона сюди приходить. Мені дуже приємно, що ми маємо представників сьогодні і нашого університету, і ближчого заближчя, і дальнього. Це говорить про те, що рівень конференції весь час зростає. Очевидно, коли була перша конференція, то вже розвиток про неї пішов, і в зв'язку з цим все більше і більше перед участі. Також мені приємно, що ця конференція є новаторська в цьому плані, що вона організовується не тільки Львівським університетом, але і університетом медичним Дніпропетровського, Брестським державним технічним університетом. Це є така новаторська жилка, яка, очевидно, буде впроваджуватися і далі, тому що зараз зробити конференцію на доброму рівні одного університету – це є практично неможливо. І я бачу, що більше і більше говориться про те, що конференції мають зробитися декількома підрозділами, декількома вузами. Крім того, хочу відмітити дуже приємно для нас, як для університету, що на цій конференції багато уваги приділяється навчальному процесу. Адже не секрет, що чим більше ми залучаємо програмного забезпечення, чим більший кругозір ми даємо нашим студентам, тим більша для них перспектива і можливість працевлаштування. І також хочу відмітити, що цей факт, що і наукова секція починає працювати, говорить про те, що вільне програмне забезпечення все ширше і ширше входить в наукову роботу. Знову ж таки, не секрет, що наукова робота в плані програмного забезпечення, вона дещо відстає від таких вже класичних напрямків наукової роботи. От, скажімо, в нас на факультеті інтенсивно розвивається така річ матеріалознавство, радіоелектроніка, фізика твердого тіла, і є вже школи, що мають піврічний і більше досвід. А програмне забезпечення і наукова робота в цьому плані є дуже важливим. Мені приємно, що наші гості вже не вперше є у Львові. Ми постараємося забезпечити рівень і конференції, і екскурсії, і відвідування міста. Це, зокрема, ясно, що в першу чергу проведення засідань на високому рівні. Ну, а свого боку хочу побажати учасникам успішної роботи, приємного спілкування, того, що, напевно, є найважливіше на всіх конференціях. Це і то спілкування, яке пізніше воно переноситься і надається інформація в інші. Гарної вам роботи, всяких гостей. До слова запрошується Олексій Новодворський, арт-мінск, кермет зводи відходити. Чекай, чекай.
ринку. Сейчас вы так видите, что это действительно портал, который, конечно, я пользуюсь при всей своей длине, вообще, чисто говоря, я им пользуюсь, но только для получения закрытого возможности. Я не знаю, как у вас, сейчас этим делом постоянно заниматься, в принципе, это одно из прав, не имею, Thank you.
поставь.